суть цього законопроекту. Цей законопроект систематизує всі ті проблеми, які накопилися за рік і нашого досвіду мобілізаційні, уточнює моменти по порядку заміщення вакантних осіб, уточнює моменти по терміну. Нагадаю, що у нас майже останні 4 роки ніякого призову не було, і ми розширяємо термін до 27 років. Уточнює моменти, хто має право на відстрочку, тому що в попередньому законодавстві воно було дуже розмито, розширено, що приводило на місцях до, вибачте мене, зловживання зі сторони військкоматів. Уточнює моменти про термін проходження по призову. Для осіб з вищою освітою це 12 місяців, без вищої освіти це 18 місяців. Уточнює моменти про те, що відповідальність за ухилення від призову. Ви знаєте, у нас в чинному законі дуже цікава новація. У нас кримінальна відповідальність за ухилення рядового сержантського складу існує, а офіцерського не існує. Тобто ми вносимо цю норму. Так? Ми вносимо правку про те, що ті особи, які підпадають під демобілізацію, але заключають контракт, вони, за ними зберігається місце роботи не рік, а більше, і з зберіганням середньої заробітної плати. Перше. Ця ж сама норма розповсюджується на студентів та учнів всіх форм освіти. Додатково ми вносимо норму, що малі підприємці, які проходять службу, за ними остається реєстрація і вони не сплачують обов'язкові податки. Також, враховуючи те, що в нашому законодавстві до цього була норма про те, що контракти заключаються тільки на 5 років, а є дуже багато людей, які не хочуть себе зв'язувати на 5 років контрактом з армії, ми розширюємо рамки контракту від 1 року до 5, згідно вже бажань тої особи, яка має необхідний фаховий військовий досвід і готова служити і захищати нашу батьківщину. Казав. Прошу голосувати за основу і в цілому.